цены станут выше, кредиты подорожают. С сегодняшнего дня Нацбанк увеличил учетную ставку до 16% годовых. Таким образом, до середины 2019 года НБУ надеется снизить инфляцию. До середины же этого года инфляция останется в пределах 8-9%. Повышение учетной ставки раскритиковал глава Совета Нацбанка Богдан Данилишин. В радикальной партии считают, гривну укрепит поддержка отечественных производителей. Національний банк хоче лікувати інфляцію політикою дорогих коштів. Але насправді це вдарить по кишені громадян, це послабить українську промисловість, це зробить українську економіку ще більш залежною від кредитів Міжнародного валютного фонду. Наша команда Радикальної партії, ми з Олегом Ляшком пропонуємо якісну альтернативу. Це підтримка і розвиток національного виробництва української промисловості. Це є кращі ліки від бідності, безробіття, інфляції і кредитів МВФ, які для України є абсолютно невигідними.